інформацію про те, що Сєвєродонецьк ну стратегічно важливе місто, і ніхто його залишати не збирається. Ну є ж таке. Все буде залежати від того, з чим вони приїхали, з яким меседжем. Якщо хтось буде наполягати на тому, щоб заключались якісь мирні угоди, але натомість Україна повинна віддати якісь свої території, то цей візит ні до чого не призведе. Я впевнений, що наш президент Володимир Зеленський не піде на поступки і не планує торгувати нашими територіями. Якщо хтось хоче за рахунок території зупинити Росію, в Германії є Баварія, в Італії є, не знаю, Тоскана. І у французів вони можуть віддати, до прикладу, Прованс. На ну, більшого чекати не треба, тому що ми не будемо віддавати жодні свої території. Слухайте, це Росія, це дикі люди, і сьогодні це буде одна територія, завтра друга, післязавтра третя. Ну і знову ж таки, багато героїв України загинуло заради того, щоб захищати країну в цілому. І ніхто нам цього просто не пробачить, якщо люди гинуть, а ми будемо йти на поступки агресору. Мы очень хотим мира, очень хотим мира. И очень надеемся на Макрона и на Шольца. Они, конечно, к нам как-то очень прохладно относятся. Хотелось бы, чтобы они увидели и поняли наши страдания. Ну, я думаю, что-то они сделают нам лучше, чтобы, я скажу, оружие дали нам, и чтобы мы быстрее победили, и все будет Украина. Ну, очікування, щоб допомогли нам якось, тому що треба всім разом якось боротися з Путіним, з війною.